ліва лапка, подивіться, дві фаланги пальців. Там торчали кістки. Усі тварини, які перебувають у реабілітаційному центрі, були скалічені людиною, розповідає головний лікар Державної ветеринарної лікарні Кирило Чумаков, котрий опікується тваринами центру. Оця лама, я не пам'ятаю, з якого контактного зоопарку, але поступила вона теж на дерев'яному щиту з переноломом тазостегнового суглобу. Була прооперована і до сих пір вона ходить з металом в кістці. Хмельничанка Неля Князюк прийшла до зоокуточку з дворічною донькою Євою. Я бажаю сюди приходити з дитиною, бо вона отримує дуже класне враження від цього зоопарку. І вона була маленька, ми тут були, тут їх було менше, зараз вже є потомство. Круто. За словами матері цих дітей Анни, вона приходить в зоологічний куток, бо тварини подобаються дітям. У мене діти дуже з радістю люблять сюди ходити, на оленят подивитися, на верблюдів. А зараз, як у нас потомство ведмедів є, то ще хочуть потіскати ведмежаток. Позапланову перевірку екологи провели у реабілітаційному центрі та наклали штраф після звернення громадянки на неналежне утримання ведмедів, каже начальниця відділу Хмельницької обласної екологічної інспекції Наталія Сологуб. За результатами якої було встановлено, що виявлені були порушення, а саме місце утримання не відповідає встановленим правилам. Тобто, згідно правил, на одну дорослу особу розмір вольєра має бути не менше 200 квадратних метрів, а висота не менше 4 метрів заввишки. За результатами перевірки було встановлено, що висота вольєра складає 3 метри, а загальна площа складає 108 метрів квадратних. Був складений припис на усунення недоліків, додає Наталія Сологуб. Керівник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповідає, на будівництво вольєру для ведмедів, який би відповідав усім вимогам і за який на нього наклали штраф, необхідно півмільйона гривень. До нового року, до цього, норми утримування даного тварини були такі. На одного ведмедя повинно було бути 30 квадратних метрів. Но після нового року вступили нові поправки, і згідно чинного законодавства, зараз з нового року на одного ведмедя повинно бути 200 квадратних метрів. І саме що погано, ми не можемо, не маємо таких грошей. Це треба як мінімум півмільйона гривень, щоб побудувати. А будувати треба мати, щоб була постійна територія, а не тимчасова, як ми от знімаємо. Сергій Пальохін каже, коли в суді розглядатимуть питання по порушенню правил утримання диких тварин, подасть клопотання про вилучення ведмедів. Додає, наполягатиме на передачу конкретному закладу. Будемо просити суд, щоб суд прийняв рішення вилучити якби нас тварин. Ну це може там по-різному звучати. І ці тварини повинні бути передане тільки в один із державних заповідників України. Тобто повинна займатися цим збереженням даної тварини тільки держава, а не якась приватна особа. Продовж трьох останніх років, каже Сергій Пальохін, звертався в єдиний державний реабілітаційний центр для бурих ведмедів в Україні «Синевір». Кожен рік я офіційно звертався письмово до центру «Синевір» з проханням забрати до себе ведмедів. Ну і так само отримав на свою відповідь письмову, що в них немає місць на утримання даних тварин. Зараз у центрі «Синевір» Закарпатської області перебуває 33 ведмеді, каже телефоном його директор Микола Дербак. Четверо з них у карантинних вольєрах важко хворі, додає чоловік. За словами Миколи Дербака, тиждень тому Сергію Пальохіну було відмовлено у передачі центру його ведмедів. Ми наразі не в змозі прийняти, тому що повинні раз пройти обстеження ці ведмеді, які в нас є в карантинній зоні. І плюс до того, в нас будується ще один додатковий вольєр, де буде розраховано на більшу кількість ведмедів. Всього у реабілітаційному центрі утримується 150 тварин, розповідає Сергій Пальохін. Усі вони регулярно оглядаються, додає ветеринарний лікар Кирило Чумаков. Згідно договору, який заключений між Хмельницькою державною ветеринарною лікарнею та реабілітаційним центром про безкоштовне надання ветеринарної допомоги, ветеринарний спеціаліст тут буває через день, хоча по графіку три рази в тиждень. Що касається здоров'я тварин, тварини всі, які наявні тут, клінічно здорові. Всі досліджені, всі вакциновані, обов'язкова вакцинація від сказу. Керівник центру Сергій Пальохін додає, що центр є приватним, тому він утримується власним коштом і за гроші меценатів, яких самі шукають. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.